Кількість постраждалих дітей внаслідок обстрілів у Маріуполі зросла до 8. Наразі 7 перебуває в лікарнях міста. Найменший із них – 3-річній Мілані. Довелося ампутувати частину кінцівки. Стан інших лікарі оцінюють як стабільний. Докладніше – Юлія Міншакірова. 4-річну Марічку доводиться вмовляти, аби дитина трохи поїла. Її мати не відходить від дівчинки ні на крок. Рідні вважають за диво, що Марічка та Яна вижили під обстрілом. На очах матері снаряд влучив у багатоповерхівку, коли вони з донькою проходили повз неї. Різкий свіст, і я підняла голову, бачила снаряд, летящий в дім. Він попав десь 6-й етаж, ну туди, куди то попав. Тобто, і ми просто розвернулися, я дитинку на руки і біжать. Уламки травмували руку Марічці. Це єдина частина тіла, яку не встигла прикрити мати, коли тікали від обстрілів. Наразі у дівчинки розтрощена кістка, пошкоджено сухожилок. Проте лікарі кажуть, найважче позаду. Загалом серед обстрілів у Східному районі постраждало 8 дітей. Усі вони перебувають під опікою гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який цілковито взяв на себе витрати на лікування. Я думала, що потрібно буде щось покупати. Вчора, виходить, фонд Ахметова прислав лікарство. Так, таким образом, какие-то продукты, я так поняла, прислала, как бы, ну, то есть перевязочные материалы, все, как бы, ничего пока не нуждаемся. Необхідні ліки та медзасоби штаб надає усім 5 лікарням, де перебуває понад 70 постраждалих. Мы держим плотную связь с больницами, с главврачами больниц. На базе больниц работают волонтеры штаба «Поможем», к которым мы просим обращаться семьи раненых, самих раненых, если есть острая потребность в медикаментах. Эти волонтеры будут собирать данные потребности и оперативно передавать в штаб для оказания помощи. Протягом дня у лікарнях Маріуполя та на вулицях, де стався обстріл, працюють психологи штабу. Усі постраждалі, а також решта маріупольців, яким потрібна допомога, можуть звертатися на гарячу лінію штабу Ахметова. Юлія Міншакірова, Валерія Романова, Ольга Бахарєва, Сабиція, канал Україна.